Всім привіт! Сьогодні я вирішив розказати про ще один цікавий нічничок від компанії, знову ж таки, Xiaomi. Суббренд є Light. Він має ось такий вигляд. Це нічничок маленький, компактний, круглий. Ось тут діоди світяться. Заявлено виробником 0,4 Вт потужність, 4 діоди по 0,1 Вт. Працює від 220 від розетки. Ну, тут китайська вилочка з перехідником. Дівши перехідник, можна його використовувати. Тут по інтерфейсу є тільки одна кнопочка, ось тут, яка примусово включає його, виключає. Тут є датчик день-ніч, тобто, коли темно, він засвічується, коли видноться, він згасає. Зараз продемонструю це в зарядці. Це на увазі в 220 вживлення. Так, ну він засвітився і погас, бо виднося. Так, що можна? От примусово можна його включити. Примусово можна виключити. Так, виключаємо світло, зараз побачимо, він засвітиться. Опа, нічник, засвітився. Включаємо світло, погас. Все. Ну, суть нічника, я думаю, зрозуміла, тобто десь підсвітити вночі, щоб було видно, куди йти, щоб не зайти в щось, не перевернути, такі, щоб були видно обриси візуально якихось об'єктів, щоб можна було йти. Я його використовую в коридорі. Він так легенько вночі підсвічує, 0,4 Вт, це зовсім легенько, він підсвічує вночі, і видно, куди йти, якщо мені потрібно йти там в туалет, чи в ванну, чи на кухню, видно вночі обриси, тобто куди хоч якийсь напрямок руху, якщо ти дуже спросоння, і щоб нікуди не зайти. Ось, по суті, вся його використання. Багато світла він не дає, тобто якщо ви маєте маленьких дітей, і вам потрібно, припустимо, там вночі зробити кашу, погодувати дітей, я думаю, цього замало світла буде. Це чисто так, щоб було видно, куди йти за тою кашою, отак можна сказати, чи за тою баночкою, чи для дитини. Тоді потрібно шукати якісь варіанти якісь з потужнішим світлом, більш функціональні і т.д. і т.п. Ось, по суті, на цьому все. Він в мене служить вже, напевно, років 5, його як вчепив я в коридорі, в розетку вставив, його і про нього і згадав буквально на днях, бо якось так шукаю варіанти, які можна вам розказати про діодні всякі світильники, ліхтарики, нічники, які зараз теми, по суті, світлом актуальні. Я думаю, що вам, напевно, цікаво. Якщо цікаво, то підписуйтесь на канал, запитуйте щось конкретне, якщо вас цікавить по даному світильнику, нічничку. Якщо маєте якісь пропозиції, що можна оглянути, розказати, запитуйте. Буду радий відповісти. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, до побачення.